Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, ми сьогодні тут зібралися, маємо дійсно таке чудове молитовне зібрання. І слава Господу, що сьогодні Господь кожного з нас побудив після наших праць, після цього дня, побудив прийти в дім свій, разом зі всіма склонити коліна, прославити Господа, розказати Господу про наші болі, про те, що нас болить, і подякувати Йому за все. Я б хотів разом з вами сьогодні зачитати з Євангелії від Матвія. Я прошу вас, щоб ви разом зі мною відкрили книгу Біблії. Євангелії від Матвія, 26 розділ, я буду читати з 47-го вірша. Я для себе завжди переконаний, і як правило, відкриваю за тим, хто читає, і прошу інших це зробити. Тому що маю переконання, що Господь, Він в першу чергу проговорить свого слова безпосередньо. Безпосередньо. І деколи, можливо, проповідник не скаже тої чи іншої речі, але Господь скаже. Тому добре робите, що маєте з собою Боже Слово. І ми будемо читати з Євангелії від Матвія з 26 розділу і з 36 вірша. Вірш 36, розділ 26. Тоді з ними приходить Ісус до місцевості, званої Гефсиманія, і промовляє до учнів: «Пустите ви тут, аж поки піду і помолюся отам». І взявши Петра і двох синів Зеведеєвих, почав сумувати і тужити. Тоді промовляє до них: «Обгорена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і попильнуйте за мною». І трохи далі, пройшовши, упав він до лиць та й молився і благав: «Отче мій, коли може, нехай обмине ця чаша мене. Та проте не як я хочу, а як ти». І вернувшись до учнів, знайшов їх, що спали, і промовив Петрові: «Отак не змогли ви однієї години попильнувати за мною? Пильнуйте, моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, а немічне тіло». Відійшовши ще вдруге, він молився і благав: «Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля твоя». І прийшовши знову, знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були. І залишивши їх, знову пішов і молився втретє, те саме слово промовивши. Потім приходить до учнів і їм промовляє: «Ви ще далі спите і спочиваєте? Ось година наблизилась, і до рук грішникам виданий буде Син Людський. Уставайте, ходім. Ось наблизився мій зрадник». Дякую, що ви так само разом зі мною читали. Ми ще раз перенеслися знову і знову у ту ніч, у ці події. Я би сьогодні хотів говорити про тему. Недавно брати говорили, казали, зайшли в Києві в книжковий магазин, і цілий відділ книжок на одну тему. Тема молитви. Каже, цілий відділ. І знаєте, про молитву ми дуже багато говоримо. Проходить багато семінарів про молитву. Іде багато навчання про молитву. Можна зараз почерпнути дуже багато літератури про молитву. Не обов'язково навіть купляти. Але один християнський ресурс зробили опитування, анонімне опитування у християн, у різних християн. Скільки часу ви молитесь? І були різні відповіді. Я коли це прочитав, то мене з того часу, знаєте, почало боліти саме ця тема. Люди по-різному відповідали. Хтось назвав одну цифру, хтось назвав другу. Потім все це підсумували і вивели середнє число.
І вийшло, що буденний християнин, що християнин в день, що він разом з тим, що він подякує за їду, попросить зранку Божого благословіння, подякує і за день, що в середньому християнин молиться від 5 до 10 хвилин. Від 5 до 10 хвилин. 5 хвилин. Це 5 хвилин, це от весь день. 5 хвилин. Можливо, я вас дуже мало знаю, хтось з вас знає мене, але загалом я не знаю вашого життя, так само, як ви не знаєте мого. Але коли я чую отакі цифри, 5 хвилин, мене болить. А вас? Ісус Христос чудово знає про те, що от він пішов в Гефсиманію. Ми про це читаємо. Він знає про то все, що його чекає, про всі ці наруги і всі ці події ми з вами в наших церквах ще будемо в неділю читати і згадувати. І він знає все це. У них був тяжкий день. Було багато подій в цьому дні. Ми про це можемо почитати. Була і вечеря, вони довго йшли. Тяжкий був день. І коли ми читаємо, вже повечеряли, здається, учні вже думали, ну вже можна відихнути. Господь бере їх в сад, запрошує з собою найближчих, яким все довіряє. І каже, попильнуйте зі мною. Він розуміє, що вони замучені. Але він також знає про ті майбутні події, що чекають його і чекають їх. Коли я читав це місце, і Господь каже, узявши Петра і двох учнів, заведе їх за час умувати і тужити. І тоді промовляє до них, обгорена сумою смертельним душа моя, залишіться тут і попильнуйте зі мною. І ми читаємо, що він не просто хоче, щоб вони просто сиділи з відкритими очима. Він далі до них закликає їх молитися. Він приходить і говорить їм про це. Він хоче, щоб вони молилися. Так само, як Господь хоче, щоб молився я і ти. Кожен з нас. Я чув, що кажуть, та, у мене нема такого дару, я не можу багато молитися. Писання каже, що якщо ми учні Христа, то ми маємо молитися. Молитва – це наскільки важливо. Я сподіваюся, що я зможу це показати. Пам'ятаєте, Ісус Христос, коли підійшли Його учні, побачили Його молитовне життя. Ви знаєте, учні, вони далеко, Ісус це не був перший їхній вчитель, якого не бачили, як моляться. Вони бачили, як фарисеї моляться. Вони бачили, як різні книжники моляться, ще тоді, до Ісуса Христа. Але коли вони побачили, як Він молиться, який Він веде життя, то вони пишуть до Нього і кажуть, навчи нас молитися. Звичайно, це то одне прохання, з яким ми так само маємо приходити до Господа Ісуса Христа, щоб Він нам відкривав, що таке молитва, і щоб вчив нас молитися. І Він їх вчить молитися. І в цій молитві, в цій Господній молитві, Він каже, щоб вони молилися, рідка потреба, і не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. І не веди нас у випробування. Він каже, про це треба молитися. І він їм каже, там в Гефсиманському саді, каже, моліться. Попильнуйте зі мною. У синодальному
пободрствуйте, не спіть. Але знаєте, коли я особисто читаю про 5 хвилин молитись в день, 5 хвилин. У деяких це міщається і читання слова, і духовні розважання, і молитва. 5 хвилин. Коли я про це читаю, я розумію, що люди сплять. Чи може не так? Якщо тільки 5 хвилин молитовного життя, 5 хвилин щось почитав, помолився, і все. Часу нема. Замучений дуже. Так дійсно, ми живемо в такому світі, що сам більше, що нас крадуть, це не гроші. Ні, час крадуть. І кажуть, люди, часу нема. Я прохожу, такий замужний, куча справ. Ну, коли я читаю про учнів, вони не теж могли би сказати, так скільки було подій багато. Ось Господь каже, моліться. І він каже, моліться, щоб не впасти на спробу. Моліться, щоб не впасти на спробу. Він пішов, помолився, і ми знаємо тему молитви про те, що нехай буде воля твоя, не моя. Чудова тема молитви, і про це він молився. І в іншому місці ми читаємо, і приходив ангел і додавав йому сили. Ну, йому додавав, а іншим приходить Господь, а вони сплять. Найближчі учні. Ті, які він просто попросив, побудьте зі мною, помоліться, підтримайте мене в молитві, тому що буде спроба. Брати і сестри, ви знаєте, що в нашому житті теж є і буде спроба. Буде щось таке, що нам підсуне ворог. Щоб і ціль отого іспиту буде, щоб нас захитати. Щоб ти і я, щоб ми впали. Що щось буде. Обов'язково буде певне випробування, певна спроба захитати твою віру, захитати твоє християнське життя, захитати твою надію на Господа, буде спроба. Господь знає про це. І здається, ну що можна зробити? Він приходить і каже, пильнуйте і моліться. Пильнуйте і моліться. Не спіть. Ісус Христос, ті самі слова сьогодні Господь їх відносить до нас. То саме і в нашому житті. Так, ми свого часу прийшли, грішники, до нашого Господа. Прийшли грішники, ми прийшли, покаялись, попросили в нього прощення, дали обітницю Господу, що ми хочемо за тобою йти. І ніби все добре. Але пам'ятаємо, що кожного з нас Господь видер з іншого табору. З іншого табору, де ми були рабами, де ми були приречені на загибель. І от власник того табору, йому ця ситуація не подобається. Він хоче зробити все можливе, щоб нас повернути назад. Ісус дає чудову зброю. Господь дає нам зброю, якою, коли я ще читаю про ці 5-10 хвилин, то я розумію, що ми цією зброєю часом нехтуємо. Каже, пильнуйте і моліться. Пильнуйте і моліться. І здається, що він вже прийшов до них, застав їх, що вони спали, розбудив їх. І яка величезна милість Господа, що Господь буде своїх учнів. Що ми десь почуємо, перейдемо на зібрання, почуємо слово, відкриємо його слово і почитаємо, і Господь нас будить. Каже, подивись, щось є недобре. Пильнуй і молися. І Господь знову йде. І здається, що тепер учні мали би так молитися, так мали би пильнувати, зрозуміти всю важливість, тому що спроба дійсно, вона вже недалеко.
А Господь далі молиться. І приходить, а вони далі сплять. І він в своїй знову величезній милості будить їх і каже то саме слово: пильнуйте їм і моліться, щоб не впасти на спробу. Щоб не впасти. Ця молитва в першу чергу потрібна тобі і мені. Для того, щоб ми молилися, щоб ми отримали ці сили, і коли прийшла та спроба, щоб ми не впали. Щоб ми не захиталися. Деколи люди, вони дуже самовпевнені. Петро, напевно, добре знав, що він, ну, хто-хто, а він уж точно не впаде. Пам'ятаєте? Ну, хто-хто, так думав Петро, ну, я-то не впаду. Каже, хай всі відречуться, ну, я-то точно не відречусь. Але він не знає, наскільки сильний супротивник. І ми знову ж таки бачимо тут Петра. У цій групі, до яких сказано, пильнуй і молися. Уже близько ця спроба. Пильнуй і молися. А він спить. І ви знаєте, що було далі? Коли пройшло це випробування, 3 відрікся. 3. Ну він то про себе думав, що він, ну, вже так. Він вже такий сильний. Він вже такий духовно сильний, що він точно ні. Спав. Коли Господь їх вчить про Господню молитву, ми то бачимо чітке продовження. Що якщо у тому віші, про що ми читали, і не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, Господь каже, пильнуй і молися, і ти не впадеш. У тебе будуть сили. І він приходив, один раз будив їх, 2 рази, 3, просив їх. А сам то він молився. І знаєте, чим закінчилося? Той, хто молився, витримав до кінця. До самого кінця переміг. Той, хто молився, той переміг. Але той, хто спав, про них написано трохи далі, в цьому самому Матвія, 26 розділ, 56 вірш. Цей вірш закінчується, що коли Юда прийшов, і з ним все військо, і Господа взяли, то усі учні тоді залишили його і повтікали. Залишили і повтікали. Всі залишили. Не було такого, який би став біля нього, би сказав, я з тобою, Господи, я казав Петро, хоч до кінця. Всі залишили і повтікали. І одна з причин, що коли треба пильнувати, молитися, знайти в собі сили стати на коліна і почерпнути цієї божественної сили, тої сили, завдяки тому, у якому ти будеш в час тої спроби, ти будеш триматися. І от вони свій час, коли був для цього час, не зробили, вони цим знехтували, і був результат. Ми час від часу чуємо в наших церквах сумну подію. Бачимо, що розказують ще про того чи про іншого Димаса, який у світ подався, того нема. Того виключили. І ми це чуємо. Але знаєте, я переконаний, що якщо таке з людиною стається, по-перше, сама людина, у неї, напевно, було дуже слабеньке життя. І в багатьох випадках це дійсно так. А по-друге, за неї не молилися. Або дуже мало молилися. Один єврейський раввин сказав, як на мене, дуже файні слова. Каже, якщо я бачу десь проблему, то я розумію, що там або не молилися, або молилися недостатньо. Або не молилися, або молилися недостатньо. Господь чудово знав, що Петро, незважаючи на всю його хоробрість, на всі його заяви, він знав, що з ним станеться.
І він знав, що тоді, що Петро, коли він осягне своїм розумом, що він зробив, що він відрікся Господа привселюдно. Як буде йому погано? Господь хоче ще перед тим до нього підходить і каже: Петре, я молився за тебе. Щоб коли це з тобою станеться, щоб ти піднявся, я молився за тебе. Я молився за тебе. Це дуже гарне питання до кожного з нас. Чи є у нас цей список, за кого ми молимося? Чи є у нас цей список не тільки за місіонерів, а один за одних? Тому що у нас кожен день, у нас кожен день похоже на наші українські дороги. Що не метр, то яма. Можна впасти. Це так. У нас кожен день противник підстовує ті чи інші спокуси. І ми маємо молитися один за одного. Господь дає дуже сильну зброю молитися один за одного. Я чув, і ви чули неодноразово ці свідчення, що брати казали, що я б у світі, чи казали сестри, по-іншому було. Господь беріг до останнього, беріг в такій ситуації, ну, здається, скільки можна цього безбожного тримати на землі, та вже би забрав. Але за нього хтось молився. Може, мама, може, тато, може, батьки, може, сусід. Віруючий сусід молиться вже багато років за безбожного. Може, так. Але молився. І Господь чекає. І Господь кличе і кличе до покаяння. Тому що хтось молився. Наскільки важлива молитва один за одного. Господь молився за Петра, і знаєте, коли сталася оця трагедія з Петром, що він дійсно відрікся, йому погано було, Господь, коли воскрес, він каже: закличте моїх учнів і Петра. Закличте його. Не просто учнів, але він знає, що Петро зараз погано. Що Петро тільки шукає, як би припасти до його ніг і заплакати, і просити прощення. Він каже: закличте його. Як він дбає. Але знаєте, коли я читаю про те, що, ну, сказав би якимось людям, чужим, ну, тим іншим людям, ну, не учням, моліть, давайте помолимось. Ну, якби вони не послухались, а це ж учні не послухались. Учні найближчі. Твоє і моє молитовне життя, саме це определяє, як ми будемо ходити перед Господом. Чи ми в своїй безнадійності, що все файно буде, що я вже Біблію почитав пару разів, що я ж на зібрання ходжу, я пройшов той чи інший курс. Показує практика, і послання про це каже, що якщо ти не будеш мати молитовного життя з Господом, не будеш мати того особистого часу з Господом, в читанні Його Слова, в спілкуванні з Ним, то ти впадеш. То десь на якомусь повороті тебе злапають. Той чи інший гріх злапає. Але це так. І коли треба буде засвідчити про Господа, коли треба буде стати і сказати, що я з Ним, не зможеш. Впадеш. Не будеш мати сили. Втікнеш. А Господь, Він кличе нас до перемоги. Господь, який зробив все можливе, щоб нас з того пекельного світу витягнути, він хоче, щоб наше життя було переможним. І коли ми в неділю, знаєте, приймаємо хліб, вино, коли ми беремо оцю спільність, ми тим самим кажемо: от Господь, я живий, я біля тебе, ось я, пошли мене.
А коли ми бачимо, що хтось не приймає, ми розуміємо, що вже в когось проблеми. Правда? У когось проблеми. Когось десь вже підловили, злапали. Прямо тут біля дому молитву, я побачив на магазині гасло, яке, напевне, я ще довго не забуду. Напевне, ви це вже бачили, а я перший раз. Написано «Світ на колінах». Бачили? Світ на колінах. Я придивився, мені ж так цікаво, світ і на колінах. Я ж придивився, а це магазин ноутбуків. Береш ноутбук, ставиш на коліна, от тобі вже світ на колінах. І виявляється, ні, світ не на колінах. А віруючі на колінах? Ти і я, ми на колінах? В чому питання. І коли ми в неділю будемо мати оцю спільність, коли ми будемо згадувати, що Господь зробив для нас, і що Він ради нас перетерпів, чи буде Господь нас бачити тими, які на колінах? Воюють, тяжко воюють, деколи дуже важко, але воюють. І перед нами зараз молитва. Чудова можливість, що ми сказали і прославили Господа, щоб Він ще раз і ще раз проговорив до наших сердець, і щоб ми отримали силу і наснагу на наше подальніше життя. Тож давайте помолимося. Йому слава. Амінь.